Прокинулась красуня на зорі і ніжилась на ложі млосній ліні. Та дивний сон та милий Гавриїл, не би її зіллям опоїв. Царя небес вона в полон хотіла. Приємні їй були його слова, і перед ним вона благоговіла. Та Гавриїл милішим був. ова. Так інколи дружину генерала. Приваблює козирний ад'ютант. Що нам чинить? Так доля наказала. цим згодні і не віглес, і педант. Химер любові нам не обійти. Не мислю нині іншої розмови. Під поглядом вогненним гоноровим нуртує кров, колишуться світи. Коли нудьга бажань непоборимих з'їдає нас і душу тяготить, нас переслідує усюди й томить, предмет один страждань і дум незримих. Ну, правда ж, в колі друзів молодих повірника знаходимо для тайни. О, пристрасті. Говоримо про них у захваті юнацькому, звичайно. Коли ж ми раптом упіймали мить, крилату мить довірливої згоди. До радощів наложі насолоди красу вдалося вміло прихилить, коли любовні відійшли страждання, і нам бажати вже нема чого, Щоб оживити пам'ять про кохання, з повірником пліткуємо. Агов.